ВАТ «Інтерпайп» – Нижньодніпровський трубопрокатний завод заплатить державі 570,5 мільйонів гривень. Вищий господарський суд зобов'язав компанію повернути борг за спожитий минулого року газ. Компанія намагалася оскаржити рішення суду попередньої інстанції. Бізнесмени заявляли, що дочірнє підприємство «Нафтогазу» не розрахувалося з ними за вже поставлену продукцію. Втім, служителі «Феміди» рішення залишили без змін. У прокуратурі повідомляють, що «Інтерпайп НТЗ» вже сплатила близько половини заборгованого. Нижньодніпровський трубопрокатний завод входить до складу трубноколісної компанії Віктора Пінчука.